Всем привет, вам снова Кенси Рокс. Я зрозумів, що у галактиці можна тут знімати. Як ви бачите, я багато всього зробив, і я хочу вам показати одну пригоду, як я казав. Камерамен UA. Ти таємний агент, камерамен, ти повинен знищувати скібідістів. От я, от мої друзі, от камерамен Титан та спікермен, два звичайних спікермена. Ну і як вам? Я десь дві години, ну годину це робив. А зараз я можу. Вон скібіді тупо. Давай подивимось. Вон спікер мене заспав. О, тут камерамен Титан та спікермен Титан. О, йдуть спікермени. Тут з усього в мене два ТВ мене, та ще один десь стоїть. Перемога. Я балов в... І ще я хочу показати. Тут ззаді, де знаходиться спікермен Титан. Є ще один персонаж. От тут. Оце ТВ-мен. А це камерамен. Тут ми бачимо ТВ-мена Титана та ТВ-мена. От дивитись, ну як вам? Привіт, привіт, ТВ-мене. Оце, якого дуже багато екранів. Та оцей. Ну як вам пригода? Ставте лайки та підпишіться на канал, якщо вам сподобалася ця пригода. Всім до зустрічі.